Сьогодні Forbes вийшов з фактично підтвердженням того, про що писала раніше The Economist, Wall Street Journal і Washington Post. Це 100% не жовта преса. І вони пишуть, що найближчим часом у Росії може статися державний переворот. Більше того, якщо раніше казали, що тільки Шойгу може бути в цьому зацікавлений, тому що його оточення там тріщить по швах і його там розривають, то зараз пишуть про те, що кінець правління Путіна вже може бути близько. І причини – це совокупність одночасно багатьох моментів. Це і удари по інфраструктурі, дефіцит палива, проблеми з мобілізацією та загострення внутрішніх криз, окремі внутрішні конфлікти, послаблення реального впливу Путіна і страх оточення Путіна, що він не вигребе. І потім це може поховати всіх їх під руїнами цієї конструкції. Скажи, будь ласка, оця стаття Forbes, яка сьогодні просто в Твіттері летить, це прогноз? Це намагання продати надію? Чи це конспірологія? Ну, насправді, чорні лебеді, вони мають властивість перелітати несподівано, тому передбачити, з якого напрямку і в якій кількості вони прилетять, це невдячна справа, як казав Черчилль. Заглядати в час війни занадто далеко, недалекоглядно. Хто ще за 3 дні до цього маршу Пригожина, хто міг передбачити, що його будуть зустрічати квітами по всій практично його трасі просування до Москви. Ну і дійсно на сьогодні соціологія російська, хоча і там ступінь відповідно недовіри велика до офіційної статистики, але тим не менше вона теж засвідчила, що 81% росіян за те, щоб негайно припинити війну. Якщо б вона припинилася сьогодні, то 81% тільки за. Тобто кількість тих, хто висловлює невпевненість, більше того, очікує подальше погіршення ситуації в економіці, критично там перевалило за 2/3 росіян. Тобто тут багато ще. От сьогодні наш колега Тарас Березовець, він виклав дуже деталізований цей аналіз цієї статистики. Вона свідчить, що ці зміни відбулись буквально за останні декілька тижнів, і цей сніжний ком, він продовжує катитися, і побачимо, до яких темпів якраз оця паливна криза призведе, тому що це насправді це яйце, вірніше, голка в яйці цього качика невмирущого, яку нарешті ми намацали. Да, це той самий та сама ахілесова п'ята, на яку треба було насправді натискати ще 3 роки тому, коли ми не зрозуміли тоді, що не можемо прорвати ці лінії Суровікіна, то треба було далекобійними дронами переривати постачання, всі лінії постачання, всі цей суходольний коридор. Я багато разів за останні 3 роки постив, от в Твіттері є такий Курт Вудс, вінничанин, і він майже щодня постив фото, спокійно проїжджають буквально там 60 кілометрів від тоді звільненого Херсону, з берега, лівого берега, проїжджають кавалькади російської техніки. А чому? В нас тоді вже ж були і люті ці, вже розроблялися і інші дрони, на жаль. Я от декілька разів вже згадував за останні дні про те, як розформований був після Гуманської подорожі такий підрозділ військова частина 27-25, а так звана аеророзвідка, де були сконцентровані найкращі сили будівників українських дронів. Але так само, як зупинили ракетні всі програми, так само і розформували цей підрозділ. А потім, коли почали відновлювати, то отримували ж кошти не українські виробники з там, як той самий Моторсій, 120 років досвіду, чи той самий Луч, чи завод Антонова, де виготовлялись ті самі Ан-126 лютий. Чомусь підприємство, де були рекордні показники. Я нагадую, що це був абсолютний рекордсмен, який перевищив по кількості виробленої авіатехніки такі гранди, як Боїнг, там Аеробус ще в 90-х роках. Але ж потім за часів Кучми, ми ж пам'ятаємо, що літаки Антонова почали збирати в Воронежі, а не в Святошино. Ну, тобто тут багато можна про це розповідати, але дійсно нам треба було набагато раніше робити те, що ми зараз нарешті почали робити. Я не маю ніяких заперечень. Єдине, що я хочу поставити запитаннячко уточнююче. Скажи мені, будь ласка, а тобі не здається, що
от те, що відбувається зараз на Росії, це навіть не наслідки, ні. Це якраз ситуація, яка ну рано чи пізно, ми всі сподівалися на це, може статися завдяки тому, що закручують гайки. Саме закручують гайки, бо росіяни бояться говорити, заборонили соціальні мережі, пар не стравлюють. Але найголовніше, що заборонили щось робити і говорити навіть тим, хто ну, не вважав себе холопами, а вважали власниками життя. От ти великі бізнеса і все інше. І тут ми бачимо, що їх почали рвати, і вони зрозуміли, що кормова база зменшилась, і вони стали частиною тої кормової бази, яку Кремль може сьогодні поглинути. То чи можуть ці люди, скажімо так, від переляку і небажання втрачати більше, стати дійсно рушійною силою, яка запустить якісь внутрішні процеси? Саме внутрішні. Бо ми ж, дивись, я пам'ятаю дуже добре з історії, саме коли читав, все вивчав, як відсторонювали Хрущова. Він був не в Москві в той момент. Просто офіційно він захворів. І все. І потім його тільки показали всім іншим, він навіть не міг покинути дачу. Чи може так статися зараз? Кейс Хрущова може бути реалізований? Я ж не кажу про табакерку, жовтий шовковий шарф. Ні. Саме кейс Хрущова, бо він лежить на поверхні. Ні, я б скорше робив ставки на цей шовковий шарфік і табакерку, тому що порівнювати все ж таки політбюро 60-х, де були самостійні фігури, і з тим, що відбувається сьогодні в оточенні Путіна. Ну там єдиний був мій старий знайомий, нещодавно покинув цей світ, Сергій Іванов. Так сталося, що він в мене на початку нульових замовляв розіграші на радіо своїй тещі, своєї там двоюрідної сестри. Навіть один колись там розіграш отримав золотий мікрофон в Росії, можна знайти навіть на YouTube, якщо набрати Чекалкін турист розіграш, подивитися цей розіграш. Так от, він же єдиний був в оточенні, який тоді не побоявся кинути виклик і не виступив на цьому ганебному засіданні Ради. На Радбезі. На Радбезі, да, коли всі кричали так, молодець, так. Але давай відверто, він цим прирік себе на те, що його вигнали фактично з кремлівської тусовки. Так про це я кажу. Будь-яка мовчазна просто позиція, да, вона призводить до того, що цих людей прибирають з еліти, і тому очікувати внутрішній якийсь фронту всередині цього кооперативу «Озеро» я б не став. Вони настільки всі залежні, вони бояться поворухнути пальцем в якісь там ліву-праву сторону. Тобто я на це не робив жодних ставок. Хто там з якої сторони підступиться з цією табакеркою, то точно буде не наближені до найближчого кола. Ніяких таких от засідань, як були при Хрущові, ніхто й не буде його позбавляти офіційних його посад. Це абсолютно відірвано, на жаль, від реальності. Але те, що цей паровий котел може на певному етапі вибухнути, але що саме буде каталізатором, яка саме дія, і з якого боку цей чорний лебедь остаточно долетить до Путіна, ну, я б не робив ніяких прогнозів, але будемо тримати кулаки за те, щоб це здійснилося набагато швидше. Але ж ми тут пасемо задній, знову ж таки, я повторюю, що замість того, щоб будувати цей телемарафет, скільки мільярдів гривень було витрачено на це абсолютно без недолугу цю пропаганду цього зеленого шапітолію. Краще було б якраз проводити операції психологічні в логові ворога. Зараз, між іншим, Телеграм засвідчили, що саме сьогодні активний інструмент впливу на свідомість росіян – це Телеграм, який вони намагаються там перекривати. Вже всі користуються тепер росіяни VPN-ом, це вже абсолютно практика. Але ж де наші активні спецоперації, які ми могли б проводити всі царині, зокрема і користуючись цим сьогодні інструментом? Я не бачу нашої активності, хоча насправді наведу приклад мого проєкту «Яке кончене», який свого часу тричі був абсолютним рекордсменом по кількості переглядів в українському Ютубі. Ну, свого часу ми, на жаль, рік тому його припинили, тому що те, що ми критикували і висміювали на російських реаліях, воно стало ще більш іноді актуальним для України.
Скажи мені, будь ласка, Китай неочікувано знову включився в інформаційному просторі. Китай терміново закликає Москву та Київ відновити переговори щодо припинення війни. Про це заявив Сун Лей, заступник посла Китаю в Організації Об'єднаних Націй. Давай відверто, там не буває ініціативи знизу. Команди в Китаї приходять зверху. Будь-яка заява по команді зверху. Тож це координовані дії з ЦК Компартією. Треба звернути увагу, що МЗС одночасно з цим випустив ще одну заяву. Китай та Україна – стратегічні партнери, ми будемо розвивати наші успішні відносини. А Сун Лей додав ще, що ми закликаємо до якомога швидшого припинення конфлікту. Ця заява відбулася після візиту Лукашенка до Пекіну. Скажи мені, будь ласка, що відбувається? Сі вступає в гру, чи це лише дивні протокольні заяви? Ну, співпадіння навряд чи таке можливо, що дві заяви впродовж 24 годин. Тобто це скоординовані дії, і вони на користь України. Нам треба якраз цим скористатися і отримати цей пас. І дай Боже, щоб в нас були сьогодні професійні гравці на нашій половині поля для того, щоб цей м'яч скористатися ними і відіграти таку комбінацію, яка ще більше підняла би статус Китаю, і підняла би ставки його в цій грі. Ну, але ж де високі стандарти дипломатії та зелений шапітолій. Там вже люди, яких призначали на посади, там взагалі 2,5 роки не було посла в Китаї. Як країна, член Ради безпеки ООН, у нас торговий обороти з цією країною рекордні, а нас не могли знайти досвідченого дипломата, який міг би представляти інтереси України на такому відповідальному напрямку. Ну, я вже не кажу про інші, там ці інструктори в країні, де найбільші запаси радянської зброї зберігаються в Болгарії, чи вже ці скандали з нашими дівчатами, які приходили там з оголеними декольте і руками на прийоми в посольство в Омані, чи оголена модель, яка представляла інтереси України в Домініканській Республіці. Ну, там демарш нещодавно ж був не даремно нашого посла на Кіпрі, який написали, я не пам'ятаю взагалі такого прецедента, коли повноважний надзвичайний посол України писав звернення на ім'я президента з проханням його звільнити саме через те, що відчував тиск нинішнього міністра щодо призначення людей з сумнівною біографією на посаду почесного консула. Ну, це взагалі така досить ситуація складна з цими почесними консулами. В нас цей інститут, і ми маємо його використовувати з огляду на недофінансування сьогодні звичайних наших дипломатичних представництв. Але ж треба ретельно перевіряти тих людей, кого ми призначаємо на ці посади, щоб потім це не вийшло не на користь, а на шкоду нашим інтересам. Але дивись, Китай, ну, давай так, завжди дуже обережно висловлюється. Ти як дипломат знаєш це дуже добре теж. Тут дві заяви. Ми зрозуміємо, не випадкові. Навіщо це Китаю зараз? І, до речі, вчорашня заява ще, що Китай визнає територіальну цілісність і суверенітет Білорусі. Ну, це гарантована Путіну відправка, це ж ми розуміємо. Але зараз по Україні вже. Чому Сі вирішив вступити в гру? Мені здається, це моє припущення. Ти можеш якби сказати, що може я правий або ні, і не маю рації. Але мені здається, що Китай зараз починає грати в гру, коли показує: я справжній миротворець, американці не можуть цього досягнути, ми зможемо досягнути, консолідуйтесь навколо нас. І це така велика геополітична гра. Може бути. Тут же питання ще одне: а наскільки Путін буде вимушений слухати Китай? Чи він може ігнорувати? Хоча васал навряд чи свого феодала проігнорує, сюзерена. Але тут це дуже цікаво. Що скажеш з цього приводу? Така гіпотеза або версія має право на існування?
Ну, є таке українське прислів'я "ласкаве теля двох маток ссе". Да? Тобто, Лукашенко, ну, він намагався ще і скористатися, е, трампівською, такою, Давай так, не симпатією. кажи, що він смоктав у кого, будь ласка, це окрема історія. Ні, маю на увазі симпатію Трампа до нього, тому що той неодноразово висловлював такі суперлативи по відношенню до батьки. Але, ну, треба віддати належне, він дійсно зміг таку модель, збудувати, оскільки і Путін залежний від сьогодні, нафтопереробних підприємств на території, Білорусі, які постачають сьогодні таку дефіцитну для Росії продукцію, як той самий дизель і бензин, але і Китай сприймає Лукашенка як свій аванпост в Європі, і тому йому стабільність на теренах Білорусі принципово важлива, і відповідно, мабуть, поділився з ним Лукашенко своїм занепокоєнням після дводенного перебування на Валдаї, мабуть, щось там вживав проти нього якісь аргументи болючі для Лукашенка, для його майбутньої стабільності в Білорусі. І це відповідно занепокоїло не тільки Лукашенко, але й Сі Цзіньпіня. Тоді вони так швидко на це відреагували, тому що показова річ, що після дводенного перебування на Валдаї жодного комюніке спільного, жодного прес-виходу, жодної заяви ніякої не було. Тобто це зайвий раз свідчить, що там не все так гладко в цьому там спільному їхньому данському королівстві, що в них суперечки, можливо, загострились, і Китай намагається тут полагодити цю ситуацію, не довести до того, щоб дійсно зашкодили це інтересам Китаю в Європі, щоб не була припинена оця співпраця з Білоруссю через те, що вона буде охоплена війною, конфліктом. Ну, я думаю, що тут якраз нам треба і використати цю зацікавленість Китаю, максимально просувати наш порядок денний, користуючись такою сьогодні китайською позицією.